трішечки повернутися до зовсім нещодавньої головної події у бібліотечному світі. Це наш міжнародний 11-й Львівський бібліотечний форум. Ви знаєте, були дуже цікаві виступи, і ось якраз виступ президента електа, яка буде президенткою ІФЛА, Міжнародної бібліотечної організації, у 2021 році, Барбари Лізон. Хочеться мені зовсім трішечки зупинитися на її тезах, які вона нам виклала в ході своєї розмови з бібліотекарями. Барбара Лізон назвала основні навички, якими повинен обладати, які повинен застосовувати у своїй повсякденній бібліотечній роботі бібліотекар. Це навчальні навички, learning skills, literacy skills і personal skills, особисті навички. Усі вони дуже вагомі для нас і важливі. І ось якраз серед таких навичок, навички грамотності, вони також є основною складовою нашої бібліотечної діяльності. Навички грамотності бібліотекаря саме з тієї сторони, вони включають в себе інформаційні навички, медійні, технологічні. І ось якраз технологічні – це і є основа нашої такої технологічної підкованості, нашої роботи з інформаційно-комунікаційними технологіями. Бути натхненними, залученими, активованими, поєднаними. Це також з виступу Барбари Лізон. Це є такий девіз для нас, лозунг для того, щоб ми визначилися як бібліотекарі. Барбара Лізон сказала привела таку цікаву цитату про те, що ми зараз, бібліотекарі, повинні визначатися, хто ми є. Інакше це за нас можуть зробити інші. І так це і є на так і воно і є. Ви знаєте, бібліотекарі – це ми такі люди, які працюємо, маємо такі цінності бібліотечні, які не залежать від підпорядкованості бібліотеки. Будь-то бібліотека коледжу або публічна бібліотека. Ми намагаємося розвиватися, бути сучасними людянами, працювати з людьми і для людей, для наших користувачів, як реальних, так і залучати користувачів, можна сказати, з усього світу, віртуальних наших користувачів. І саме в цьому напрямку дуже важливо оволодівати ось цими технологічними навичками. Ви знаєте, ще давно Марк Цукерберг, засновник Facebook, говорив про те, що в майбутньому не лише програмісти, а всі ми будемо пов'язані з елементами програмування. Вважаю, що все так є насправді. Digital library, ми живемо в еру, таку епоху цифрових технологій. Наша бібліотека повинна бути доступна до читачів anytime, anywhere, в будь-який час, в будь-якому місці читач може звернутися до наших цифрових ресурсів і отримати певну інформацію або знайти те, що його цікавить, використовуючи наші ресурси. Сумська міська центральна бібліотека плідно працює над впровадженням інформаційно-комунікаційних технологій в роботу. Зараз ми активізували цю роботу в даному напрямку. Звичайно, що і COVID цьому сприяв з такої поганої сторони, коли ми всі сиділи вдома і мали можливість, до речі, засвоювати ось якраз ті цифрові технології.
Я зараз зупинюся на деяких веб-сервісах, хмарних технологіях, які ми використовуємо в роботі. Ну, перш за все, оглядово я покажу практичні приклади застосування даних технологій. Ми всі знаємо і активно використовуємо продукти Google, і долучилися ми також до створення ресурсів на платформі Wix. Google взагалі це така основа створення цифрових наших ресурсів. Ми можемо тут і зберігати на диску Google, використовуючи інформацію. Ми використовували Google форми, створювали веб-ресурси, власні цифрові веб-ресурси. Завдяки онлайн-сервісам ми можемо підвищити рівень задоволення наших запитів наших користувачів, залучати користувачів до спільних якихось онлайн-подій, ігор, зустрічей і так далі. Можемо проявляти свою власну творчість. І ось ці технології, онлайн-технології, хмарні технології, вони допомагають нам вийти за межі нашого комфорту, за межі звичайного. І ми інколи стаємо креативними журналістами, оповідачами, дизайнерами, книжковими блогерами, фотографами, телеведучими. Ви можете побачити адреси наших ресурсів, створених на платформі Google. Це наші блоги. І далі на Wix також у нас працює ресурс цитатних бібліографів. Можемо проводити, використовуючи Google сервіси, командну роботу, Google документи створювати, Google презентації. Слідкуємо за певними темами за допомогою Google оповіщень, Google Alerts. Наш блог «Бібліосумка» яскравий, веде блог бібліотекар комп'ютерної зали Возна Олена Володимирівна, а також долучаються наші письменники, журналісти. Це такий майданчик для спілкування сумських наших діячів, поетів, краєзнавців тощо. Тут і обговорення, тут і реклама різної бібліотечної продукції, відповіді на запитання. Також працює блог, авторський блог мій, Bibliovector.ua. Створений він був ще в 2013 році, але я продовжую його вести. І він має такий уклін інформаційно-комунікаційні технології. Тут діє рубрика «Творча лабораторія». Я публікую невеличкі такі скриншотовані інструкції, а також відеоінструкції, і розташовую їх на даному блозі Bibliovector.ua. Використовували ми Google форми, проводили опитування, якраз почали проводити ще до початку карантину. І ось таке в нас опитування Google форми, вони надають нам можливість ще й проаналізувати наше опитування, зробити висновки і застосовувати потім в подальшій нашій роботі. Також у нас створений постійно діючий навігатор «Безпечний інтернет», веб-навігатор корисних інтернет-ресурсів. Тут є як наші матеріали автентичні, які ми публікуємо. Щороку він оновлюється до Дня безпечного інтернету. Цей веб-навігатор створений для учнів, студентів, школярів та їхніх батьків, всіх, хто бажає організувати безпечну роботу в інтернеті. Ми розповідаємо про ресурси, які допоможуть це зробити, викладаємо, наприклад, ось список, великий список анотований, інформаційний джерел до Дня безпечного інтернету.
Ви можете побачити, які там діють різноманітні рубрики, посилання на дистанційне навчання і на різні ігри тощо. Використовуємо обов'язково на різних заходах до тієї дати, дати «Безпечний інтернет». Дуже вагомими складовими користування продуктами Google є YouTube-канали, бібліотеки. Зараз активізувалися наші 18 філій, і вони також створюють свої власні канали. Зараз працює декілька каналів, канали «Бібліотека Шевченка» і канал «Мій творча круговерть». Канали наповнюють центральний канал бібліотекарі бібліотек філій, бібліотекарі центральної бібліотеки. Можна подивитися аналітику каналу. І я хочу сказати, у розрізі нашої теми інформаційно-комунікаційних технологій, онлайн-ресурсів, що потяг до тієї теми у колег і віртуальних користувачів, він зростає. Про це говорить нам статистика каналу «Творча круговерть». Ось ми маємо за останні 28 днів стільки переглядів, і також я більше маю на даному каналі 278 відео. Найбільш популярні плейлисти – це пару років тому ми створили рубрику «Плейлист відеоакцент», де рекламуємо засобами якраз ось цих технологій, цікавих онлайн-сервісів і стаціонарних програм, різні, наш книжковий фонд різноманітної тематики, 68 відеорекомендацій. Також найбільша кількість переглядів має, найбільшу кількість має наш плейлист «Інтернет-скарбничка бібліотекаря», де ми започаткували, і я є автором відеоуроків. Навчаємо один одного, як користуватися відеоредакторами, відеоредакторами, мобільними додатками, які допомагають урізноманітнити наше спілкування з читачами. Конструктор сайтів Wix.com тільки оглядово, щоб не затримувати час. Дуже класний конструктор, технологія drag and drop, бери і кидай, не потребує навичок володіння програмування язиком HTML. Ми створили такий цитатник бібліографів, цитатник, такий своєрідний веб-альманах. Інформуємо читачів про цікаві книжкові надходження, краєзнавчі новинки, що є дуже вагомим. Сучасним дизайном у даному конструкторі можна вважати блогову систему, тобто це як сайт, цитатник бібліографів, але ми додаємо блог, формат ведення блогу, і читачі можуть переглянути наші нові публікації, всі вони є автентичними, тобто ми їх пишемо самі, розповідаємо про свої різні доробки бібліографічні, рекламуємо книжковий фонд бібліотеки. Всі ми знаємо, що для того, щоб викладати контент в інтернет, у соціальні мережі, треба його обробити і викласти саме якісний контент. От саме для цього нам стають в нагоді онлайн-редактори. Всі ви їх, мабуть, знаєте, це Canva, це Crello, також програма фотографії для Windows 10. І ми їх опановуємо на наших воркшопах, проводили воркшоп спеціально ще до карантину. І використовуємо в своїй бібліотечній діяльності. Як працювати з даними онлайн-редакторами, можна знайти також у рубриці «Інтернет-скарбничка бібліотекаря», яка, я вже казала, дублюється. Вона є на блозі бібліотеки, там я пишу більш такі дописи зі скріншотами, а
така ж сама рубрика діє на каналі YouTube, там же тільки відеоуроки. Приклади, невеличкі приклади використання канви, реклама, видання книжкового для наших читачів, фотоальбом, бібліотечна мозаїка. Дуже ми любимо читати і рекламуємо сучасних європейських авторів, Анна Гавальда. Привертаємо увагу читачів і для того, щоб вони зверталися частіше до нашої бібліотеки. Як ще можна використовувати сервіс Canva? Це дуже цікаво, що ми можемо знайти певний шаблон. За 15 хвилин навіть Canva є на мобільних пристроях, так як і Крело. Ми можемо скачати шаблон цікавий, різнокольоровий, за своїм вподобанням, і використати його потім вже в презентації, PowerPoint. Ми можемо ділитися, повертатися до створених робіт, ділитися, посилання для редагування відкривати, або ділитися з читачами в інтернеті, переглядати онлайн дану презентацію, якщо ми її створювали саме в Canva. Логотипи різноманітні, тобто дизайнів у Canva і Крело дуже багато. Будь ласка, ось я використала такий дизайн і створила логотип для сторінки у Facebook, таку картинку. Вона навіть з елементами анімації. Листівки, до свят різних. Коли ми проводимо інформування, ми обов'язково вітаємо наших користувачів, людей, яких ми інформуємо, складаємо списки літератури, насилаємо і взагалі наших користувачів з різними святами. Можна використати шаблон формату А4 і роздрукувати, ось, наприклад, воркшоп, онлайн-сервіси в роботі бібліотеки. Співпрацювали з Сумською міською радою відділу культури, до Масляної готували такий плакат, запрошення на свято. Канву можна використовувати у формат її дизайн, вірніше, буклет. Перед вами зараз пропагування бібліографічної продукції, а саме рекомендаційний список читання для дітей молодшого шкільного віку або за потребою для різного віку. Ось зворотня сторіночка буклету. Ви бачите тут обкладинки книжок, невеличкі такі інформація про авторів. Ось цікаве читання, такий рекомендаційний список робили. Це можна такий роздатковий матеріал, як роздатковий матеріал використовувати при проведенні також різноманітних заходів для реклами книжкового фонду бібліотеки. В Крело я створювала, наприклад, обкладинку для сторінки у Facebook. Ви знаєте, що можна там таке робити, і цікаві виходять такі дизайни. Ось запрошення. Нещодавно в нас місто відзначало День міста, в нас був, і тема його була вулиця Петропавлівська, історія вулиць міста Суми. Даний дизайн я створювала у сервісі Крело. Це така фотографія, також реклама книги, флетлей, використана технологія зйомки зверху. Далі є можливість скачувати з Крела такі анімовані листівки до різних свят, подій. Велику кількість переглядів набрав наш допис з листівкою до Дня Святого Валентина. Ось така гарна виходить листівочка. Тобто, а як все це прийти до цього, як все це використовувати у своїй роботі, ті технологічні навички, про які ми говоримо, можливо, застосовувати постійну самоосвіту для себе. В інтернеті безліч є уроків стосовно різних сервісів. Українська бібліотечна асоціація пропонує нам різноманітні курси. Нещодавно, я хочу поділитися, закінчила курси
Інстаграм базові навички, дуже потужний курс. Куратор курсу Глазунова Людмила Володимирівна, яка керує також Харківським відділенням УБА. У минулому році і в цьому році також УБА, Харківське відділення, запрошувала бібліотекарів на курси «Бібліотека в цифровому середовищі». Також можу порадити, це гарний, потужний тренінг для бібліотекарів. Крім того, у самій бібліотеці, як я вже казала, бажано створювати таку творчу лабораторію і навчатися разом. Разом з бібліотеками-філіями. Ми на карантині тренувалися, а вже після карантину ми провели декілька занять, як працювати у відеоредакторі VideoPad для редагування відеоматеріалів і фотографій. Викладені також невеличкі мої уроки, як користуватися програмою фотографії для Windows 10. Раджу завжди використовувати більш простіші редактори, якими легко користуватися, наприклад, Photoscape. Також є посилання на завантаження, він безкоштовний, але має багато переваг. Можна створювати колажі, можна такі банери, GIF-анімації і виставляти всю цю продукцію. Фільтри, безліч різноманітних фільтрів. Також, ну, вже такий більш професійний Movavi фотоедітор, графічний редактор, VideoPad, про що я казала, і де знайти уроки, я потім можу надіслати дану презентацію. І, колеги, звертайтесь, будь ласка, якщо вас зацікавить якийсь контент, то використовуйте. Інтерактивний ігровий контент. Ви знаєте, це зараз дуже актуально. Онлайн-ігри. Пропонувати читачам бути учасниками таких віртуальних заходів. Ігри – це вони приводять до бібліотеки людей, які навпаки вважають, що вона не може запропонувати їм нічого доречного. І дуже полюбляють грати в ті ігри наші молоді користувачі, школярі. Ось можна використовувати все. Той же сервіс Canva, робили ми такий онлайн таку презентацію, вікторину. Звичайно, що вона, якщо ви її записуєте як ролик, вона, ви не можете там писати напряму відповіді. Ця вікторина, вона передбачає два варіанти відповіді, так чи ні. Або варіанти відповідей, або перерахування. Але ви натискаєте і відразу ви бачите, правильно ви відповіли чи неправильно. Ось така невеличка презентація. Я надала також у даній презентації посилання, гіперпосилання. Ви можете перейти і переглянути дану нашу вікторину. Звичайно, всім відомий сервіс Learning Apps. Він дуже популярний, русифікований, безкоштовний. Можна використовувати різні шаблони запропоновані. Ми заходимо, натискаємо, нога вправа, обираємо, яку саме вправу ми хочемо зробити, а потім запропонувати нашим користувачам. Обираємо формат гри, завдання, наприклад, кросворд. Ми полюбили кросворди, створюємо багато різних кросвордів. Починаємо роботу, дуже легкий інтерфейс, ви можете побачити зараз, пишемо назву, конкретизуємо, можна використовувати навіть картинку, аудіо, відео для наших таких завдань, які ми робимо в даному сервісі. І потім ми зберігаємо даний кросворд і ділимося з нашими читачами. Також ви можете ознайомитися, як створювати певні кросворди на блозі Bibliovector.ua. Також хочу порадити, дуже багато різноманітних мультимедійних ігор пропонує Галина Симоненка на блозі «Бібліотечний етюд». Тетяна Жадан, блог училищного бібліотекаря, також є прогресивним, і багато вона створює різних ігор на даному сервісі. Ми робили також такі
ігрові завдання, відгадай батьківщину видатних європейців, як ми знаємо, європейські країни, тобто самі робили. А можна і використовувати вже існуючі, створені іншими бібліотекарями, вчителями різні завдання. Дуже вдало в нас був проведений День читача у минулому році. Карантин нам заважає зараз провести такий день. Ми обслуговуємо читачів у нашому холі, і тому все направлено на роботу саме онлайн. Коли ми проводили День читача, ми використали також сервіс Learning Apps і створювали таке завдання, вікторину, пов'язану з бібліографічним апаратом бібліотеки. Також можу порадити прекрасний онлайн-конструктор вікторин Kahoot. Ним можна користуватися як на телефонах, смартфонах, так і на комп'ютері. Різні 4 основні варіанти ігрового контенту можна створювати: вікторина, перемішані відповіді, обговорення, опитування. Ми працюємо у сервісі Kahoot.com, ми граємо у сервісі Kahoot It. Ми надаємо гравцям пін-код, через який вони можуть брати участь у грі. Потім той, хто проводить вікторину, він показує її на екрані, і глядачі зі своїх смартфонів або ноутбуків можуть надавати відповіді. Ну, тут треба такий досвід, ми тільки починаємо з Kahoot'ом робити. Приклад невеличкий я вам навела. Також є блог «Дідактор», там прекрасна покрокова інструкція, як працювати у сервісі Kahoot. Думаю, що вам відомий сервіс HP5, інтерактивний контент. Тут хочу звернути вашу увагу, що сервіс проводить політику такої комерціалізації, і нещодавно його шаблони, більшість, стала платними, але знову вони повернули безплатні, і можна ним користуватися. Це найбільш потужний ігровий такий сервіс для створення ігрового інтерактивного контенту з нашими читачами. Нам подобаються флеш-картки, вони легкі для створення. Ми створювали інтерактивні вікторини флеш-карткові, відгадай письменника, також батьківщину видатних європейців у цьому сервісі пробували. Багато інструкцій є на блозі на моєму бібліовектор, є інструкція скриншована, а також блог «Роза Вітров Сєвєр» нашої колеги Марини Орешка. Можна звертатися. Різні сайти, ви знаєте, що є різні сайти, ігри, пазли. Наші читачі полюбляють такі сайти, наприклад, для пазлів. Дуже подобається створювати різні пазли онлайн. Тобто якраз ігрові технології, вони допомагають нам розвивати наші інформаційно-комунікаційні такі навички або технологічні навички. Що є новенького в нас? Ну, спробували сервіс EDAP Spark. Деякі також і бібліотекарі, і я спробували даний сервіс. В ньому можна багато чого цікавого створити. Так, я створювала свій перший лонгрід. А лонгрід – це таке довге читання з застосуванням фото, відео, така медіа-публікація, вірніше, вибачте, мультимедійна публікація. І, крім того, можна створювати фото, колаж, презентацію, навіть озвучену презентацію. Ось ви можете побачити, що можна створювати у даному сервісі. І флаєри, і веб-сторінка, і відео. Тобто, також ось це невеличкі скріншоти мого лонгріду. Дуже мені хотілося розповісти про те, чому я, вибачте за тавтологію, розповідаю про книги. Тому що люблю дуже читати, і ну, хочеться, щоб також люди більше читали і таким чином рекламую читання.
Цитатних бібліографів у нас такий ще цілий цикл роликів, де ми використовуємо цитати з улюблених книжок. Я вирішила його переформатувати і додала новий ролик саме у сервісі EDAP Spark. Така озвучила, записала свій голос, відразу ж напряму у самому сервісі озвучила слайди, зачитувала цитати. Ну, сервіс Паулатун, він відомий, а зараз він потужний, розвивається, оновлений дизайн. Ми приймали участь у конкурсі обласному по популяризації творчості наших письменників і наших видатних особистостей міста Суми. І я присвятила даний ролик двократному олімпійському чемпіону Олександру Шапаренку. А книгу про нього написав не менш відомий наш письменник і журналіст Олександр Вертіль. Ось і так, я святом побажати міцного здоров'я. Це найголовніше. Також нескінченної любові до книг і читання, і до наших користувачів, які щодня відвідують наші бібліотеки. Мій ролик вітання невеличкий, такий ліричний, я не буду вже включати, але поділюся сьогодні у соціальній мережі Facebook. Дякую велике.